Господь з вами. Читання святого Євангелія від Марка. Того часу знову почав Ісус навчати біля моря, і, зібрав, і зібрався до Нього надзвичайно великий натоп, так що Він, сам, увійшовши в човен, сидів на морі, а весь натоп був край моря на землі. І він навчав їх багато притчами і казав йому своєму навчанні: Слухайте. Ось вийшов сіяч сіяти, і сталося, що коли сіяв, одне зерно впало край дороги, і налетіли птахи та видзобали його, а друге впало на кам'янистий ґрунт, де немало достатньо землі, і відразу зійшло, бо земля була неглибока. А як сонце піднялося, зів'яло, і, не маючи коріння, засохло. А інше впало між терня, тож виросло терня, і заглушило його, і воно не дало плоду. Ще інше впало на добру землю і давало плід, що сходив і зростав, і принесло одне в тридцять, одне в шістдесять, а одне в сто разів. І сказав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. А коли він залишився сам, ті, які були з ним разом, з дванадцятами, Запитали його про ці притчі, і він відповів їм Вам дарована таємниця Царства Божого, а тим зовнішнім усе статися в притчах, щоб, дивлячись, бачили, і не побачили, і слухаючи, чули, і не зрозуміли, щоб вони не навернулися, і щоб їм не було прощено. І каже їм: Невже ви не зрозуміли цієї притчі? А як же зрозумієте всі притчі сіяч сіє слово? Ось ті, які при дорозі, де сіється слово, як тільки почують, нехайно приходить Сатана і забирає слово, посіяне в них. А ті, котрі на кам'янистому ґрунті посіяні, коли почують слово, то відразу з радістю приймають його, але не мають у собі корення, і стійкі, Потім, коли настануть утиски або переслідування за слово, вони відразу спокушуються. А інші є ті, які посіяні в тернях, це ті, які почули слово, але клопоти цього віку її звада багатства та пожадання всього іншого, хводячи, заглушують слово, і воно стає без плоду. А ось ті, які посіяні в добру землю, вони чують слово та приймають і приносять плід. Один у 30, один у 60, а один у 100 разів. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, чуємо сьогодні Івангелію про, про зерно. І Зерно, воно є маленьке. І хто є малим, можемо в цьому образі також побачити дітей. Вони є малі. І також е, притча, можна сказати, і про них. Е, тому що часом е, батьки скаржаться на дітей, що вони якби, вважають е, Слово Боже, за ніщо. Взагалі, маму вважають за ніщо. Для них головне, якби. Те, що я хочу. І тому діти часом виростають на таких егоїстів, безжалісних. Тільки те, що я хочу. І мама якби докладає зусиль, батько більш всього, якби не бере участі в цьому процесі, тому якби цього християнського виховання ну не вистачає надовго. Десь так, до 15 років. Потім переважно е, закінчується християнське виховання. І у більшості людей діти перестають ходити до храму. Тому що е, їх це не цікавить кудись йти, сидіти. Е, і тому, щоб щось якби, якби поміняти цей кон, констант, то це тільки можна поміняти ґрунт. Бо зерно найкращі. Якби найвищого, найвищої якості, найкращий сорт, так? якби прямо від Бога. Але розуміємо, що так само нічого не, якби, не виростає. Так? Хто з нас працював на, на городі, то знає, що треба спочатку землю і, і зорати, і потім додати добриво. І потім, принаймні, мінімум два рази прополоти, і підгортати, і потіти. <кій> Якщо дощу немає, треба таскати воду. І це не факт, що все буде добре, тому що є ще птахи, які можуть видзьобати, треба загородити якоюсь сіткою. Тобто багато зусиль. І так само, якби на городі нашого серця потрібні зусилля. А діти, звичайно, вони не хочуть. Вони хочуть грати, вони хочуть, так як, як всі діти, да, те робити. А що вони роблять, то не знаємо. І тому, щоб починати це виховання християнське дітей, то можна сказати, що так насправді виховання дітей нічого не має спільного з вихованням дітей. Це треба виховувати батьків. І важливо, власне, розпочинати з себе. Да. І тільки людина, яка вміє, може, якби обдарувати іншу. Бо якщо людина не має в собі сама, то що вона може дати? Це тільки виходить читати нотації. Так як ну, за радянських часів пам'ятаємо ці гасла. Людина людині друг, товариш і брат. Гарно, правда? Але який цього результат в кінці був? І тому. Більшість людей, якби, терпить повне фіаско і в сімейному житті, і в вихованні дітей. <кій> Може, тому що е, немає образу, немає прикладу, взірця. Теж тому, що ми замало споглядаємо на Христа, тому що Він став, прийшов до нас в образі людини все-таки. І, власне, вчив нас, так, як жити, які мати думки, які мати вчинки. Ну, Наприклад, вчора ми переживали спомен Тимотея і Тита, і було перше читання, де Павло згадує ти до Тимотея, і каже: згадую ту віру, ту нелицемірну віру, яка була спочатку в твоїй бабусі, Євниці, і в твоїй мамі, Лоїді, а потім в тебе. Так приходить виховання. Тобто, була твоя бабуся, яка вірила, була твоя мати. А потім був ти. Тобто це не є теорія, це, це є від серця до серця, від людини до людини. І тому, може, цього взірця немає, да? або є дуже мало. І тому Господь каже: не бійтеся, мале стадо. А що з іншими? А про інше говорить, не кожен, хто говорить мені: Господи, Господи, буде в Божому Царстві. Не кожен, а Одиниці, так насправді. Тому потрібно це наше таке погане нутро змінити. Звичайно, людина сама не, ну, не в змозі. Так. Лише тільки <кхи> лише тільки Господь може це зробити. І то за певних умов, коли людина так насправді, цього захоче. Так. І це дуже добре видно на прикладі, наприклад, алкоголізму. Так. Щоб. Якби вилікуватися, перестати пити, то потрібно, людина мусить, якби сильно, сильно захотіти. Інакше лікуй, не лікуй, нічого не вийде. І тому в деяких лікарів склалося таке враження, що алкоголізм він не виліковується. Ще як виліковується. Тільки просто люди, які хочуть, їх мало. Їх мало. Одиниці. Я зустрічав. Таких людей в своєму житті, не, не багато їх, але все-таки вони є. Ну, Про жінок говорять жіночий алкоголізм це взагалі труба справа. Але може тому, що коли якби чоловіка бачимо, випивши, то махаємо рукою, але жінку, то там говоримо, не раз чути такі слова, що на проповіді якби не хочеться говорити. Тому, може, жінці набагато важче. Але так насправді перша умова це захотіти, да? друга дуже захотіти. А третя якби переконати Господа, що дійсно я це я хочу. Да? Тому що Господь сказав: е, ну, хіба батько, якщо син просить хліба, може дати камінь? Ну, це дуже рідко є такі люди. А наскільки Бог, да? Він, який досконалий, його божественна любов, може обдарувати? Да? Тільки не може це зробити якби сило Тому сьогодні розповідає нам цей образ, можна сказати, з сільського господарства та, про якби, землю нашого серця, що людина потребує праці, та, важкої праці над, над своїм серцем, але вона того варта. Я припускаю таку думку, може вона божевільна, що може хтось захоче стати християнином правдивим. І заглибитись в своє серце, щоб ця наша Євхаристія також через телебачення, трансляцію мала якийсь сенс. Бо ми так легко якось відмовляємося від Господа. Але коли задумаємося над своїм серцем, над городом свого серця, над будемо виховувати наших дітей, починаючи з себе. І не будемо якби, шкодувати себе, то Господь обов'язково це побачить, да, і прийде нам з допомогою. Амінь.